У рамках проведення днів міста у Прилуках 25 вересня відбувся перший регіональний відкритий фольклорний фестиваль «Співоче поле». Фінансову підтримку організаторам надав депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко. Повернення до народних традицій, популяризація української пісні та мови – такою була мета фестивалю. Надзвичайно вдалим стало місце проведення співочого поля в історичній зоні міста біля пам'ятника літописцю. Колись тут почалися Прилуки, про що свідчать залишки валу. Тож самобутність історії та дух віків стали фоном для фольклорного свята. Його учасниками стали більше десятка колективів з Чернігівської, Полтавської та Сумської областей. Прилуки представляли добре відомі за межами міста Калина та Горлиця, фольклорний фестиваль Заудаївського мікрорайону, сорочинські співанки та чоловічий ансамбль «Прилуцькі козаки» міського будинку культури. Головною рисою таких фестивалів є репертуар учасників. Його знають всі, адже виконуються пісні, створені самим народом. Тригодинний фольк-марафон дозволив всім наспіватися, а дехто навіть і потанцювати встиг. Дебют фестивалю його організатори називають вдалим і надалі сміливо прогнозують – регіональний обов'язково стане всеукраїнським. По закінченню співочого поля всі його учасники були нагороджені дипломами та сувенірами.